ви розуміли, в нас на рахунку Держказначейства зараз слово. У нас немає з чого зараз платити. Не те, що ми говорили про Міноборони, у нас немає за що платити зараз пенсії і зарплати в соціальній сфері. Взагалі просто немає. І тому це вже ми ставили питання, вчора у нас була фракція, ставили питання перед прем'єр-міністром, ви виконавча влада. Зараз весь ця відповідальність лягає на вас. Робіть щось. Цей закон повинен бути прийнятий, незважаючи ні на що. Задіювати всі можливі засоби впливу.